Тернопільський завод «Оріон» хочуть продати за 140 мільйонів гривень. Про це сьогодні повідомили у регіональному відділенні Фонду держмайна по Тернопільській області. Початкова ціна пакета акцій складає 140 мільйонів 750 тисяч гривень. Номінальна вартість однієї акції – 25 копійок. На 1 липня цього року заплановано проведення конкурсу з продажу пакету акцій. Це 96% статутного капіталу «Оріону». Основний вид продукції підприємства – засоби радіозв'язку, апаратура для запису та відтворення звуку і зображення. Тернопільський радіозавод «Оріон» не є монополістом на загальнодержавному та регіональному ринках. Держава, продаючи майже 100% пакет акцій, має на меті знайти ефективного власника, який повинен забезпечити розширення виробництва і освоїти нові ринки.